Поруч від мене у червоному куті. Чемпіон області з тайського боксу, призер чемпіонату України з тайського боксу із Миколаєва Ігор Льохін. Праворуч від мене боєць із Закарпаття, призер чемпіонату України з хортингу Богдан Боднар. Бійці на центр. По потилиці, по спині не б'ємо. Слухаємо мої команди, захищаємося, поважаємо друг друга. Потиснули руки. Все, по кутам. Другій хвилині, третій секунді першого раунду. Удушаючим прийомом переміг у цьому двобої боєць з синього кута із Миколаєва Ігор Льохін.